Представляємо вашій увазі скриньку для підзаводу двогодинників British Racing Double від Wolf. Характеристики. Матеріал екошкіра. Розміри 33,7 на 19,7 та на 25 см. Функції. Варіанти затримки запуску від 6 до 72 годин. Від 300 до 1200 оборотів на день. За та проти годинникової стрілки. Та двоспрямоване обертання. Зберігання. Два заводних модулі. Два відділення для годинника з підвісними подушками. Одне відкрите відділення – дорожній футляр. Ідеальний презент з онлайн-магазину «Фама» на будь-яке свято.